Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про найбільше багатство людства – водні ресурси, яких на Волині є чимало. Але після катастрофи на Каховській ГЕС чимало громадян почали занепокоюватися тим, чи справді ми будемо мати доступ до чистої питної води. Про це мені сьогодні розповість заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області Ростислав Кравчук. Вітаю вас у студії. Добрий день. Справді, сьогодні поспілкуємося про те, як катастрофа на Каховський ГЕС вплинула і чи може вплинути взагалі на водні ресурси Волині. Але почну з вашого дозволу з підтоплення, яке було на початку весни, особливо в північних районах Волинської області і Рівненської області в тому числі. Яка нині ситуація? Чи вже ця вода, можливо, зійшла? Чи якийсь такий підвищений рівень буде зберігатися і влітку? Значить, в нас паводок розпочався ще в минулому році. Це в грудні було, випало дуже багато опадів, в північних особливо районах. В середньому по Волинській області в 2,5 рази більше місячної норми опадів випало. Це в вигляді снігу, а потім дощу. Пішло потепління різке в зимовий період. І все це розтало, і почалися підйоми води в річках наших, які протікають по території Волинської області. Ну, і на заплаву річки вийшли десь в кінці другої декади грудня, і ріст продовжувався. Пік рівнів води був десь в кінці січня. От в цей період було підтоплено на території Волинської області в двох районах, це Кам'янка-Ширський і Ковельський район. Близько 19 тисяч гектарів. Угу. Ну, це сільськогосподарські угіддя, присадибні ділянки. Ну, території деякі були підтоплені господарські будівлі, і підтоплені були це люхи, підвальні приміщення. От. Ну, от така була ситуація. І як зараз із цим? У нас, значить, для того, щоб зменшити, мінімізувати це підтоплення, ми включали в роботу насосні станції. В нас в цей період працювало 10-20 насосних станцій. Було відкачано надлишкових вод 32,5 мільйони метрів кубічних. Це така кількість води, яка зберігається в нас в Хрінницькому водосховищі. Угу. От. І задіювались наші аварійні бригади, тому що рвались дамби, були ситуації на гідротехнічних спорудах. От, виділяли нам допомогу, тому що фінансування в нас обмежене, виділяли допомогу в нас з облдержадміністрації. Значить, виділили в нас 3,5 тисячі мішкотари, 2800 літрів пально-мастильних матеріалів. Територіальні громади теж підключилися до цієї роботи. І Любешівська територіальна громада нам виділила теж 3 тисячі мішків і 850 літрів пально-мастильних матеріалів. Крім того, проблема виникла в нас ще з оплатою електроенергії, які споживають наші насосні станції. Mm-hmm. От, ми теж звернулися за допомогою і до Держводагентства про додаткові кошти, і до наших місцевих органів влади. Нам надавали територіальні громади десь понад 1,2 мільйона. В середньому надали коштів на ці субвенції, на те, щоб оплатити цю електроенергію. І те ж саме дало Держводагентство десь таку теж додаткову кількість нам електроенергії. Ну, скажімо, проблема була, але на сьогодні в нас вже все нормально. 5 червня в нас, в принципі, закінчилась, тому що паводок перейшов весняну повінь, і 5 червня вже весняна повінь закінчилася в нас. Угу. Тобто всі річки увійшли в русла на сьогодні, і рівні постійно понижуються. От, на сьогодні є ще незначні території, де є підтоплення, тому що є два поняття – це затоплення і підтоплення. Затоплення – це коли вода зверху, ми її бачимо. Підтоплення – коли води ми не бачимо, але дуже високі рівні ґрунтових вод. Угу. Тобто менше, ніж півметра до поверхні землі, якщо рівні ґрунтових вод, оце є підтоплення. Ми часто путаємо затоплення і підтоплення. От, тому зараз підтоплення є на деяких ділянках у нас Любешівщини, колишній Любешівський район.
От, але ми зараз теж працюємо вже так, щоб самотічно скинути оці всі надлишкові води, які є в каналах, а звичайно вони за собою потягнуть і зниження рівнів ґрунтових вод. Тобто вже без використання насосів? Вже без використання насосів, ми їх відключили десь в кінці травня. Весною, коли був високий рівень води і от, власне, затоплення, так, то багато хто говорив про те, що це, зокрема, і певний захист наших північних кордонів від, на жаль, нехороших сусідів білорусів, як виявилося. А чи все ж таки цей рівень досі зберігається достатній для того, щоб на сьогодні, вода захищала нас? На сьогодні система працює так, що там все є, все нормально. Угу. Я думаю, що з нашої сторони зроблено все, і ще й роботи проводяться для того, щоб якраз водні ресурси нам допомогли захистити нашу державу від ворога. Більше не буду розпитувати, бо, напевно, і не можна. Так. Запитаю тоді одразу. Ви сказали про те, що рівень все ж таки знижується. І знижується у річках. Чи, знову ж таки, не буде, можливо, якихось обмілінь цього року? Чи не бачите ви таких прогнозів? Ну, обміління, скоріше, буде. Але ми вже теж маємо на балансі регіональний офіс водних ресурсів 1500 водорегулюючих споруд. Всього споруд там 2,6 тисячі, а є 1500 водорегулюючих. Ми вже на сьогодні понад 300 споруд задіяли в тому, щоб закумулювати в верхів'ях наших каналів, канали, які є річками. У нас є такі багато каналів, які річок, вірніше, які виконують функції каналів. Ми вже заакумулювали воду. Вже 31 тисяча гектарів у нас на сьогодні працює на зволоження. Угу. От, тому стараємось, і вже і ця робота проводиться. Йдемо з верхів'я вниз по течії, і де ще є високі рівні, очікуються і можуть бути, то ми ще не спішимо закривати, а де вже є, бачимо ситуація, що така, що потрібно акумулювати воду, це ми вже це робимо. Крім того, ми заакумулювали воду в наших водосховищах. От на сьогодні десь заакумульовано 35 мільйонів метрів кубічних. Ми теж можемо відкрити, там є можливість ту систему відкрити і якраз направити в меліоративні системи в зворотньому напрямку. Не тільки усушення працюємо, а й на зволоження. Угу. Ну і ця робота проводиться. Звичайно, що можливо зараз, скажу, що за попередній місяць, наш травень, всього випало 40% від місячної норми опадів. За даними Волинського гідрометеоцентру, тепер за першу декаду десь 17% теж опадів, а по Луцьку, якщо глянути, всього впало 2 мм при нормі 78. Тому очікується все-таки певне випаровування велике і зменшення рівнів води, як у водотоках, так і в водних об'єктах, в озерах і в ставках. От. Така можлива ситуація. Угу. Ну, за прогнозом, здається, очікуємо і трошки збільшення опадів в найближчі тижні. Теж ніби гідрометцентр про це попереджає, сподіваємося. Ну, я думаю, що вони на користь будуть тільки. Угу. Тому що зараз якраз все розвивається, вегетаційний період, і люди поливають городи. Якщо будуть дощі, це буде тільки на користь. І от, власне, про катастрофу на Каховській ГАЕС, про цю теракт, можна сказати, зі сторони Росії. Як це вплине, зокрема, і на водні ресурси в Волині? Тому що чисто логічно, з мого погляду, якщо стільки води виливається у Чорне море, якось воно повинно компенсуватися, а всі ми розуміємо, що більшість річок, зокрема, і ті, які протікають на Волині, в результаті впадають у теж таки Дніпро. Так, ну, я вам скажу одне, від нас до Каховки 1000 кілометрів, я кілька разів вже їздив, тому що в нас там є ж такі ж організації, як наша, ми їздили туди на наради, зустрічалися і так далі. Вони знаходяться, ну, нижня частина Дніпра, скажімо так. Тому по течії, крім цього Каховського водосховища, є ще 5 водосховищ вище, які знаходяться вище. Це Дніпровське, Кам'янське, Кременчуцьке, Канівське і Київське. Оці водосховища, вони ще наповнені в нас на сьогодні. А нижче від цих водосховищ знаходиться якраз те, яке зірвали. От, тому загрози для Волинської області, а в нас це витік тільки Прип'яті. Прип'ять подає в Дніпро на територію, вже проходячи територію Білорусі. От для нас це ніякої загрози немає.
Ми, з нашої навпаки, тут починається, починається збір води для того, щоб була, був повноводний наш Дніпро. Я скажу, що Прип'ять в нас в місті впадіння несе більше води, ніж саме Дніпро. Тому це важлива річка, от, але таку кількість води, яка 18 мільярдів метрів кубічних зберігалась в Каховському водосховищі, це, якщо для порівняння, 100 наших озер Світязь. Ого. От стільки об'єм води, в нас 180 мільйонів метрів кубічних води в озері Світязь зберігається, а там 18 мільярдів. Тобто 100 таких озер, уявіть собі, для того, щоб його наповнити, якщо воно навіть буде відремонтоване, проведений буде ремонт, це скільки потрібно води. Раніше говорили про те, що це може піти 3 роки на наповнення. Чи справді це? 3 роки. От, ну, тут нам порахувати важко. Я скажу, що на Волині. От на Волині річний стік нас становить в середньому по Прип'яті 2,5 мільярди. Угу. Там 18 мільярдів. Але це ж є ще каскад водосховищ. Це потрібно врахувати випаровування. От, це потрібно врахувати фільтрацію. Тому якраз, можливо, спеціалісти там підрахують кількість, можливо, це і правильно, можливо, навіть і більше потрібно буде часу для того, щоб його заповнити. Ну, але найгірше те, що ця аварія сприяла загибелі людей, в першу чергу. Це катастрофічний паводок, який виник внаслідок підриву окупантами греблі. От. І багато загинуло риби, багато загинуло свійських тварин і так далі. І, звичайно, що можливі риба і рослинність, можлива ситуація така, що інфекційні хвороби можуть виникнути. Ну, але це теж далеко від нас. Далеко. Власне, я надіюсь, що ми будемо обезпечені від цього. Власне, про інфекційні захворювання. Ми отримували декілька повідомлень від наших глядачів про те, що вони турбуються, що у зв'язку із цією ситуацією, з можливим виникненням якихось додаткових інфекцій непередбачуваних там, де вода вже відійшла після затоплення. Зокрема, це може вплинути якось і на територію Волині, і тут на питну воду. Тому що, знову ж таки, нібито ці наші люди, які зверталися до нас, прочитали в засобах масової інформації, напевно, в інтернеті, що через цю подію, через цю катастрофу вода буде забруднена по всій Україні. Ну, хочу сказати одне, що ми п'ємо на Волині, в нас підземні води. У нас поверхневих водозаборів нема таких. Є там кілька об'єктів, які споживають воду поверхневу, це для технічних потреб. Угу. Рівненська дистанція водопостачання, наші заводи там деякі, все там 2 чи 3 об'єкти. От, в принципі, для сільського господарства використовуються поверхневі води для поливу. От, а в принципі, ми п'ємо підземну воду. Ми по рівнях, ну, по висотах відносно Балтійського моря значно вище знаходимося від тих районів, де знаходиться Каховська ГЕС. Тому на воду тут нашого впливу якогось там такого, щоб забруднення було, ну, це нереально. Нереально. Єдине, що якщо будуть там інфекції, можливо, біженці можуть під'їхати сюди до нас, але я думаю, що МОЗ не допустить цього. Я думаю, що там працюють досить таки потужно. Якщо навіть щось і виникне, то там у нас досвід є, холера була колись в Одесі, то вже, правда, давно при Радянському Союзі ще. От, але все-таки обезпечували безпечність. Ну і ковід показав, що наша медслужба спрацює нормально. Я думаю, що вони, по-перше, не допустять, я надіюсь, що такого. А по-друге, що якщо навіть якісь будуть випадки, то це буде вчасна реакція буде і у нас буде все добре. Тобто наші глядачі можуть бути цілком спокійні, що водні ресурси вище за течією, вони будуть абсолютно чистими, тому що це неможливо їм сюди піднятися. Так. Ну і стосовно запасів. У нас сьогодні забирається, от є дані, ми ведемо звіт 2ТП «Водгосп». За минулий рік у нас було забрано з поверхневих водних об'єктів 8 мільйонів метрів кубічних води. З підземних 33. От. А запаси наші, які розвідані в нас тут на Волині, значить 116 мільйонів метрів кубічних в рік. Тобто ми втричі менше забираємо води, ніж у нас розвідані запаси. Це перше. А друге, що є прогнозні запаси, які робили прогноз у нас спеціалісти.
то там 980 мільйонів метрів кубічних в рік у нас такі запаси по Волині. Тому ми з підземною водою і для питних потреб в дуже хорошому стані порівняно з іншими областями України. От, власне, про цю ситуацію теж хотів би з вами поспілкуватися, тому що Всесвітня організація ООН напередодні водного саміту повідомила про те, що вже до 2030 року прісна вода, попит на неї може перевищити пропозицію на 40%. Це, звісно, загалом по всій планеті. Як взагалі можна це трошки оцінювати, тому що це дійсно майже половина води буде в дефіциті для людей планети. Але ми, тим не менше, будемо забезпечені. Питання в нас треба берегти воду. Перше, друге, зворотні водопостачання забезпечити, впроваджувати новітні технології. Там, де вода використовується, її треба очищати і повторно використовувати кілька разів. От воду потрібно берегти. Але в нас і поверхневі водні об'єкти теж досить чисті. У нас озеро Світязь і всі Шацькі озера, можемо сказати, це акумуляція прісної води, придатної для питних потреб. Я не знаю, от хто купався і напився хоч один раз Світязької води, і він скаже, що вона нічим не відрізняється, це артезіанські води. Uh-huh. Артезіанські, прекрасні. Єдине, що можливо попасти в якісь комашки, от такий бак забруднення можливо. Але я чесно скажу, що я коли ниряю, я там теж п'ю ту воду. І коли я одружився, ми з дружиною були, це правда років трошки пройшло, були на Світязі, відпочивали, ми брали ту воду для питних потреб і готували на ній уху і так далі. Прекрасна вода. Зараз трошки гірше, тому що багато приїжджає до нас туристів, забруднення йде, але Світязь має можливість самоочищатися. І я кажу, це потрібно берегти такі наші водні об'єкти, в першу чергу громадянам бути свідомими, і не кидати, не плювати і так далі туди в ту водичку, яку ти п'єш. Як ще можна бути свідомим? Тому що, знову ж таки, в інтернеті читав інформацію від людей, які є екоактивістами, які намагаються в Україні, попри все, сортувати сміття, намагаються використовувати менше пластику, ощадливо використовувати воду. І ось після цієї катастрофи на Каховський ГЕС в них просто опустилися руки. Тому що одна маленька людина – на фоні всієї тієї біди, яка трапилася в результаті такого затоплення, мало що може змінити. Але можливо, щось можна робити. Навпаки, зараз потрібно більше ще не опускати руки, а навпаки, ще більше відноситися так з повагою до тих водних ресурсів, які в нас на сьогодні є. І сміття, і так часто бачимо ми, що кидають там, окремі, скажу. Я бачу, що все-таки більшість в нас людей свідомі. На Світязі, подивишся, там десь окремі люди кидають. А так всі, я думаю, що і та свідомість прийде, коли день-два побути без води. Я не треба нікого садити в тюрму, а посадити день-два, не дати йому води попити. І він скаже, що таке за цінність, що таке вода. Що кожен з нас може зробити для того, аби водні ресурси були чистішими, менше їх забруднювати? Звичайно, що в першу чергу потрібно використовувати раціональну воду. Маємо ми зараз крани, можливість в душ ходити, а не набирати ванну. Угу. Є різні способи, кожна людина може по-своєму до того віднестися. Звичайно, що в нас зараз іде і на полив питна вода. Це трошки шкода, звичайно. Але тут в нас нічого не вдієш, тому що для того, щоб постачати воду на полив десь в окремих районах, я не скажу, що на півночі, можливо, там є можливість брати воду, там таку ґрунтову воду, тому що там колодязі, висока вода, рівні ґрунтових вод, а південна частина в нас в тому страдає. Тому беруть якраз артезіанську воду, ту придатну для пиття. Але в таких масштабах великих, поки що на городах так використовують, і вона випаровується. Частина йде в землю, на рослини, це є проблема. Де сади зараз посадили, використовують капельне зрошення, це потрібно підходити якраз там, де є масштабні такі використання води, потрібно економити. Для кожної людини важко якраз в тих південних районах, для того, щоб вони так економно, досить економно використовували воду. Але все одно потрібно робити все, щоб мінімально споживати ту воду, яка придатна для пиття. Окрім екологічного питання, Каховська ГЕС показала, що може бути велика техногенна катастрофа безпосередньо. Чи є
подібні гідроспоруди на Волині або в сусідніх областях, які так само можуть принести ось небезпеку затоплення, яке ми бачили на півдні України? Ну, на Волині в нас знаходиться 11 водосховищ побудовано. І таких руслове одне водосховище, це знаходиться в Ковелі на річці Турія. Угу. Об'єм його 1 270 000 метрів кубічних. От корисний об'єм, це той об'єм, який може з нього спустити це водосховище. От у разі навіть пориву греблі, це десь 450 тисяч метрів кубічних. Це невелика вода, якщо це взагалі в межений період, це ми його й навіть, можливо, не побачимо. Якщо це буде повінь, можливо, чуть-чуть, трошечки там на певний період може бути підняття. Решта всі водосховища – це колишні озера або штучно викопані водойми, і вони загрози ніякої для Волині не несуть. Угу. Загальний об'єм цих наших водосховищ – 39,2 мільйона метрів кубічних. Це зовсім небагато. Єдине водосховище, яке може вплинути десь на територію Волинської області, воно знаходиться на річці Стир. От це Хрінницьке водосховище. Там акумуляція води десь до 30 мільйонів метрів кубічних. От і у разі теж пориву цього греблі цього водосховища, аварії, це у разі, якщо буде в нас проходити повінь, буде висока вода тут на Волині, угу, можливо, будуть підтоплення. Ну, ми так орієнтовно розраховували, це 21 населений пункт, частково, і в тому числі Луцьк, попадає в зону затоплення, часткового. Угу. Невеликого, але попадають. Це і колишній Рожищенський район, можливо, частина в Маневицькому районі, Луцький район, місто Луцьк. Ну, але я надіюсь, що водосховище в нас під постійним контролем. Кожен день ми маємо інформацію про рівні води. Є міжвідомча комісія, в яку ми входимо. Це Державне управління з питань надзвичайних ситуацій. Угу. Представники, я вхожу якраз в цю міжвідомчу комісію. Ми кожен день маємо інформацію по Хрінницькому водосховищу і стараємося так робити, щоб дотримуватись нормального його експлуатації, не було пориву і так далі. Звичайно, воно там потребує ремонту греблі, але на сьогодні загрози воно такої не несе. Зрозумів і почув вас. Зокрема, ще йшлося про те, що Світязь, коли декілька років тому мілів, була така ситуація, а зараз, наскільки мені відомо, навпаки, він повноводний, як то кажуть, як ніколи. Тоді говорили про те, що нібито через кар'єр в Білорусі вода десь туди відійшла. І от, власне, є такі припущення, знову ж таки, в соціальних мережах, що може бути так із цією ситуацією на півдні України. Ну, в нас сьогодні, я скажу, Світязь сьогодні має рівень 166, за даними Волинського гідрометеоцентру, в них там пост є. Угу. Максимальний рівень, який спостерігався в Світязі, це був 190. Uh-huh. сантиметрів, це відносна відмітка, на сьогодні 166. Мінімальний, який ми бачили з вами, це був 93 uh-huh. сантиметри. Тому сказати можна, що Світязь повноводний. По-перше, на Світязі цього року, як правило, на Світязі випадає, і там є метеостанція гідрометеоцентру, там завжди випадало менше опадів, як на всій території Волині. Чомусь таке місце. Uh-huh. Ну, невідомо чому, але цього року, як на диво, там випало більше опадів, ніж по інших метеостанціях, тобто це перше. А друге, що снігу було те ж саме, там цей паводок зачепив і колишній Шацький район, і озера наші. І там була відремонтована в 2019 році гідротехнічна споруда, яка знаходиться на каналі, що з'єднує озеро Світязь з озером Луки-Перемут. Вона зараз в закритому стані, підтримується рівень. Якщо більше води набирається, йде перетік, а там підтримується нормальний, хороший рівень, і тому це вплинуло позитивно досить, я скажу, що на якраз рівневий режим озера Світязь. Крім того, в нас там були, ми відремонтували там частину споруд, є Копаївська осушувальна система, теж вони тримають воду. Угу. От, хоча місцеве населення інколи нам робить шкоду, повідкривають ті споруди. Ну, вони не розуміють, що не можна такого робити. Ми їм пояснюємо, я не думаю, що... Ну, на сьогодні все в порядку поки що.
І планується зробити там реконструкцію цієї меліоративної системи, капітальний ремонт, відремонтувати споруди, тому що навколо цієї системи ще знаходиться 12 Світячських озер, які теж підв'язані і рівні, залежать від того, як працює ця меліоративна система. Тому там, якщо відремонтовані будуть споруди, ще буде краща ситуація. Якраз воно і актуальне на сьогодні для того, щоб зберегти нашу воду. Тобто, все ж таки, якщо підсумовуючи ту ситуацію, яка була, це через проблему із гідрорегулюючими... Скажімо, проблема з гідрорегулюючими спорудами, це я дав би 10%. Все-таки решта залежить від тої ситуації, від умов, які... складаються від опадів природних, так, від природних факторів. Зрозуміло. Ще одне питання, більше вже фінансове, тому що водні ресурси на Волині, виявляється, приносять і кошти до державного бюджету. Зокрема, Державна податкова служба відзвітувала за підсумками січня-квітня 2020 минулого року, до бюджету усіх рівнів на Волині було сплачено 3,1 мільйона гривень рентної плати за спецвикористання водних ресурсів. Це тільки минулого року те, що стосується. А чи справді це може приносити? І що це таке спецвикористання? Ну, спецвикористання – це коли забирається вода з допомогою приладів, тобто насосних станцій, насосів і так далі. Якщо більше забирається води, ніж 5 метрів кубічних в добу, видаються дозволи на спецводокористування. От, всі заводи, всі підприємства, які мають свердловини, використовують воду, є лічильники, вони по тих лічильниках здають нам звіт, потім ми цей звіт передаємо податкову, і податкова нараховує їм плату за спецводокористування. Крім того, на ставках, за те, що орендують ставки, є скиди ставків. Це теж платне, дозвіл видається на спецводокористування і на скиди. Не тільки на забір води, але й на скиди. Тому і за те, що користується, за те, що скидається вода з ставків, а якщо ще вона скидається з перевищенням певних показників, тому що якість води теж контролюється. Якщо працюємо на скид і є перевищення певних показників, то ще й нараховуються штрафи певні за те, що вона не відповідає гранично допустимим скидам. І в цьому, якщо гарно попрацюють наші фахівці, органи місцевої влади, місцевого самоврядування, тобто тому, кому положено платити ці дозвіл на спецводокористування, вони повинні платити. Бо багато було питань до тих людей, які не продовжили дозвіл на спецводокористування, або взагалі його не мали, використовували якраз водні ресурси. Є в нас екологічна інспекція, яка контролює цей процес. Якщо десь вони знають, що користуються там чи ставком без дозволу на спецводокористування, або десь поливи йдуть, відразу виїжджають туди, приймають заходи, і через певний період людина бере дозвіл на спецводокористування, тому якраз водокористування має бути платним. У цій новині, яку я цитував, йшлося про те, що цього року навіть більше до бюджету принесло. Чи справді це так? Більше використали води, так? Можливо, буває так. Я сказав би, що навіть води використали менше. Менше використали. Але, напевно, скоріше всього, що збільшилася кількість людей, які взяли дозвіл на спецводокористування. І бувають такі випадки, що дехто... Можливо, раніше може заплатити трошки швидше, різні нюанси є. Тут, можливо, з минулого року ще проплатили, або в минулому році не заплатили, в цьому році заплатили, був борг в людей. І тому збільшення, можливо, таке. Тут аналіз треба такий робити детальний вже, щоб... збільшилося, це добре. Зрозуміло. І не можу з вами поспілкуватися, напевно, про майбутню ситуацію, тому що усі наші громадяни, які бували хоча б раз за кордоном і бачили іноземні водойми, стверджують те, що все ж таки дуже часто вони виглядають чистішими, сама вода. Чи це стосується догляду, чи це стосується, можливо, використання якихось хімічних засобів для того, аби вона не була зеленою, коричневою, а все ж таки прозорою? І чи планують в Україні, на Волині, зокрема, робити подібні очищення? Ну, скажу, що так. Дійсно, за кордоном, можливо, чистіша вода. Був приклад, коли Рейн була річка дуже забруднена в Німеччині. От колишній наш керівник побував
потім через певний період він бачив ту річку раніше, а потім поїхав через певний період, він не впізнав, річка чистенька. Ну, скажу, що повинні працювати в нас очисні споруди. У нас на сьогодні розробляється план управління річковим басейном. Це заходи, які мають вплинути на ті води, які скидаються в наші водні об'єкти. Луцьк, у нас забруднювачами в основному на території Волинської області є комунальні підприємства. І водоканали наші, які скидають найбільше води, це Луцьк, Нововолинськ, Володимир-Волинськ, Ковель, от, ну, і районні центри деякі теж там. Оце найбільші наші забруднювачі. Тому що промисловості в нас зараз нема такої, щоб вона дуже багато скидала води, а якраз оці наші підприємства. І ми всі ці підприємства на сьогодні включили в план управління річковим басейном. Це будуть робитися заходи по покращенню очисних споруд. Тобто Європа надасть транш нам для того, щоб ми привели свої очисні споруди до європейського стандарту. У нас є два етапи очистки, а тут ще буде включатися третій етап очистки від фосфатів. Тобто те, що є в наших порошках, які ми застосовуємо для прання одягу і так далі. Фосфати застосовуються. І тому от ще одна така буде очистка. І надіємося, що це почне працювати з 25 по 30 рік. Зараз ці плани тільки складаються, але ми якраз в цьому напрямку працюємо. І фінансування водної галузі буде за рахунок якраз по цих планах, тому що зараз у нас є різні програми, по яких ми фінансуємося, це буде тільки якраз по планах управління річковим басейном. Якраз те, що буде в цих планах, буде йти фінансування. Чи це єдиний вихід для того, щоб очистити річки, чи є, можливо, більш класичні методи, такі як очищення фізично? Русла, річок, чи те, про що я згадав, використання додаткової хімії? Річки теж, бачите, як і люди, потребують лікування в період. Ну, каналів у нас вже набудували досить. Єдине зараз, якщо деякі річки потрібно почистити, дати їм можливість працювати, тому що якщо річка замулюється, нема притоку. До річки йде приток з одного берега і з другого берега. Ну, тобто ми його не бачимо, але воно підземні ті притоки йдуть. Якщо заростає річка очеретом, потім той очерет перегниває, падає, збиває течію, течія стає повільнішою, осідають всі ті мул, як кажуть, осідає, і воно забиває якраз оті, і річка з часом стає така, що можна її перейти. Або якщо не перейти, якщо велике болото, то просто болото стає. Така ситуація в нас от знаходиться зараз на річці Прип'ять, в районі парку Прип'ять-Стохід. От там є досить такі замулені ділянки, але там є територія парку, і важко там зробити якусь очистку, тому що це обмежені види робіт проводити потрібно. Але річки потрібно все-таки почистити від мулу. Але при цьому не потрібно змінювати глибин, старатися триматися тих глибин природних, які в них були, не справляти річку. По тій конфігурації, яку вона має, отак її треба чистити. Хто повинен займатися подібними чинами? Можемо ми працювати, може будь-які організації, які мають ліцензії, для того, щоб виконувати ці роботи, обов'язково має бути проєкт. Оцінка впливу на довкілля, в першу чергу, проводиться. Буде великий вплив, не буде від того, що будуть ці проведені роботи. На всіх річках, якщо будуть проводитися такі роботи, це проводиться оцінка впливу на довкілля. Громади безпосередньо можуть брати участь у очищенні річок? Громади, якщо буде проєкт, їм потрібно техніку. Проєкт вони можуть замовити, і вони можуть провести тендер. Це можна сказати, що громада очищає. Вони так і роблять в нас. У багатьох випадках вони замовляють документацію і потім проводять тендер на виконання робіт. І це на наших каналах, я кажу. Ковалі, здається, йшлося я на наших каналах про те, що очищали Турію в межах міста, так? Так, там очищали Турію, і екскаватори топилися, ми це знаємо, тому що до водосховища пробралися. Але ж то таке. Головне, що можна в Ковелі, не тільки в Ковелі, там в нас в багатьох місцях територіальні громади або дають субвенцію на ці роботи, і ми разом приймаємо участь в цих роботах, або вони самі замовляють документацію, потім проводять тендер, замовляють техніку і проводять ці роботи.
Зрозуміло. Дякую вам за те, що відповіли на усі мої питання. Я сподіваюся, що громадяни, почувши нашу з вами розмову, більш дбайливо ставитимуться до водних ресурсів, попри те, що на Волині, з ваших слів, їх предостатньо, і питної води є навіть більше, ніж потрібно протягом року. Втім, відповідальності нам усім не завадить. Так, підтримую вашу думку, дякую. Дякую вам ще раз і до зустрічі. Всього хорошого, до побачення. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання щодо водних ресурсів на Волині, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.